Guten Morgen. Доброго ранку. Тема нашого уроку – Waldtiere – лісові тварини. І на цьому уроці ми з вами вивчимо нові слова, зробимо цікаву вправу, повторимо правило та відгадаємо загадки. А зараз слухайте нові слова та повторюйте їх. Заєць. Der Hase. Зайці. Die Hasen. Ведмідь. Der Bär. Ведмеді. Die Bären. Вовк. Der Wolf. Вовки. Die Wölfe. Лисиця. Der Fuchs. Лисиці. Die Füchse. Білка. Das Eichhörnchen. Білки. Die Eichhörnchen. Їжак. Der Igel. Їжаки. Die Igel. Жаба. Der Frosch. Жаби. Die Frösche. Птах. Der Vogel. Птахи. Die Vögel. Welche Tiere leben hier? Schreibe. Напиши, які тварини тут живуть. Im Wald leben. Im Teich leben. Im Park leben. Im Wald leben Hasen, Bären, Wölfe, Füchse, Igel, Vögel und Eichhörnchen. У лісі живуть зайці, ведмеді, вовки, лисиці, їжаки, птахи та білки. Im Teich leben Frösche und Fische. У ставку живуть жаби та риби. Im Park leben Vögel, Igel und Eichhörnchen. У парку живуть птахи, їжаки та білки. А зараз давайте повторимо правила вживання модального дієслова können – могти, вміти. Коли ми хочемо сказати, що хтось щось вміє робити, ми використовуємо модальне дієслово können, після якого основне дієслово йде у своїй словниковій формі, тобто у формі інфінітиву. А тепер давайте розглянемо, як змінюється модальне дієслово können за особами. Ich kann – я можу. Du kannst – ти можеш. Kann – він може. Sie kann – вона може. Es kann – воно може. Wir können – ми можемо. Ihr könnt – ви можете. Sie können – ви можете. Sie können – вони можуть. А тут ви бачите загадку. Давайте зараз їх прочитаємо, а потім ви їх відгадаєте. Dieses Tier ist klein, rot, lustig, lebt im Wald und im Park. Es kann auf die Bäume klettern. Ця тварина маленька, руда, весела, живе у лісі та у парку.
Вона може стрибати по деревах. Diese Stier ist groß, grau, gefährlich. Es lebt im Wald. Ця тварина велика, сіра, лякаюча, живе у лісі. Diese Stier ist klein, grau, lebt im Wald und im Garten. Es hat viele Stacheln. Ця тварина маленька, сіра, живе у лісі і у саду, має багато голок. Diese Stier lebt in Wäldern, Gärten, Parks. Es kann gut fliegen und singen. Ця тварина живе у лісах, садах, парках. Вона може гарно літати та співати. Diese Stier lebt in Teichen. Es ist klein, grün oder grau. Es kann gut springen, tauchen und schwimmen. Ця тварина живе у ставках. Вона маленька, зелена або сіра. Вона вміє гарно стрибати, ниряти та плавати. Поміркуй, про яких тварин сказано було у цих загадках. Та запиши назви цих тварин письмово. Die Hausaufgabe – домашнє завдання. Записати нові слова у словник, записати відповіді на загадки, виписати із загадок речення із дієсловом können. А наш урок вже добігає кінця. Auf Wiedersehen!